Сон-дренаж всіх. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми подумали, що ви сьогодні не приїдете. Папа сказав, що ти не приїдеш. А мене не ждала, понятно. Не. Та чого, не казав, що ти устала після грибов, не приїдеш. Ніхто мене не жде. А де бабушка? Вже спить. О-о-о. Я її тут привіз, а вона вже спить. О! Включи нам світло, пожалуйста. Тому що нічого не видно. Ба! Ба! Ти вже спиш? Казала, що не прийде. Че? Ще 8 година, ти вже спиш. Кого не прийде? Ой, Чарлі! Що ти робиш? Тут я тобі купив ці труси. Ну, так а в тебе ще дивись, ціла пачка була трусів. Та як нема? А труси? Ну, ну вон є. А, це не такі труси, то такі на застіжках. Пільонки. Ну такі от вапчики. 60 на. Пільонки, ти ж казав. Пільонки труси. Триплексан. Бачите, 5 на 1,25 такий бабушка п'є. Пенсію. Не було доплати. 3000. 3. На 200 гривень підняли. Нічого. Все, ходіть. Ходи. Спасибо, батько. А ти сам прийдеш? Сам, я виключаю тобі світло. Ти хотів, поздоровитись. Ні, я не буду. Ти хотів поздоровитися, вище, ніхто тебе на руки не взяв, так? Машину поняв. Мам, тобі кое-що привіз. Я тобі привіз штани. Ні, зачем? Спасибо большое. Це Under Armour. Це дорогі штани. Сині. Ти поміряй їх. А це я заказував, ти піде поміряй, я потім тобі. Я заказав костюм собі, а вони мені його вислали, 2Х чи 3Х, я в ньому пливу. Думаєш, я не одягнув? Думаю, що ні. Су, моя дитина, су. Красива. Красива, Коліна, зенька, Коліна. Коліна, зеньку, Коліна, Коліна, зеньку. Чоловічка, Чарлік охороняє Колін телефон. Да? Всі обліпилися. Да. Всі сидять, всі хороші. Долі сама умна, долі сама умна, сама умна, пташка, сама умна. Заскочила за коляні. Дулі. Да заскучилася. Мені вже заляпала чи що? Та ні, та чим вона могла заляпати? Ніщо ж не їла. О, хороші тобі, якраз на тебе. Прекрасно. А то я зараз тобі покажу костюм, відкрий, подивись. Це я заказав костюм в інстаграмі. Ще мені дав їм. Тільки подальше, бо не видно. Дав їм свій вес, рост. Подивись, що вони мені вислали. Матінько Боже, то на кого? Так, а ти піди кофту помір місці з костюмом. Ти подивишся зараз кофту, офігієш. Я в ній пливу. А як що не так робить? Подивись. Глянь. Та що не здобуває? Ну, куди? Каже, буду назад відсилати, думаю, вже привезу. Хай мама нас. Су. А не будеш назад висилати? Ні. Зу. Ну а як так можна таку кофту, а не що вообще здурить? Золотий козак. Су. О, і на вільчика дивиться. А ти знаєш як? На вільчика дивиться. Вона вчора бахнула. Вільочок. Всі лаяли. Один Чарлік, нуль емоцій. Су. Голову подняли. Тебе теж погладити. Тебе теж погладити. Валя, що ти робиш? Чим вільочок теж хоче, щоб його було. А, падай, падай. А Чарлі хитрий на кроватці сидить? Так, він хитрий. Раніше він так не так. Ну, хай вже лежить, Господи. Як вони всі такі. Він вже починає рижий становитися чуть-чуть. Мені треба зуби чистити. Він кості не чистить. Штани бо так. А кофту поміряй. Кофта, мабуть, як начнушка.
Так, та кофта, іди сюди поближе. Та кофта, вона застягується на таких штучках. Я тобі зараз покажу. Внизу. Що мені кажуть, от, ну це на тебе якраз, да. На мене явно. Ну а куди вони мені? Для чого ти руки спаєш? Дивися, візьми та допоможи мамі. Оці штучки внизу, звись, вони внизу затягуються, оті штучки, поняла? Це все одно на длинне. Не пхай руки. Ну як длинна? Воно... Ні, та вони так не зав'язуються на хрест, що ти робиш? Ну. А як? Ні, дивися. А, я понял. Кофту підтягніть і вище. Я понял. От, і заведа. А для чого ти кармани? Вона, мама, не піднімає? Поняла як чи ні? Кофту вище піднімаєш. А ці штучки просто так затягуються. О, бачиш? Ну на тебе вона якраз, ну не на мене. А ну пройдись, подивимося. Та вона більша ось. Да, не на мене. Тобі якраз добре, ну не мені. А ну ці штучки тепер спусти вниз. Так? Да. Ну так як на шнурку. Ну чого, ну так зараз модно носити. А шнурки як запутаються? Чого запутаються? Так зараз модно носити. Во, отак. Та не отак, пхай руки, мама, зразу руки. Отак краще тобі, мам, без цього. Не затягую, не тягую. Вильчик, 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 спильчик. А Вильчик только падает. Чалик сонный, глазки, смотри, как прищурит глазки. Кофту можно носить с лосинами? Можно, да. Не с этими штанами, с лосинами. Да что не с этими штанами? Или просто надо их вот так. А что ты, ну так, а что ты не хочешь так и носить? Нет, так можно носить, но мне кажется, что немножко большовато. Ну рукава можешь закатить, как проблема. Рукава так, мама, ты даже, может, кто-то захочет. Зачем? Це оверсайз, це так должно бути. Зачем закачувати рукава? Воно так должно бути в рукавах свободно. Та не сильно длинно. У мене оверсайз, чи голуба, це така огромна біла. А мені кажеться, це тобі чорне дуже хорошо. Дивись. Ти можеш в понеділок на роботу вніти? Чого? Звісно. Та холодно буде хіба? Буде холодно, а з утра прохладно на вісі. А капюшон вдіть. Під кросовки вділа і пішла. Дивись, а? Прекрасно. Сверху без рукавки ти пішла? Без ру... А де і без рукавку білу вділася? Де твоє? А ну покажи, ти без рукавку білу. А мать зразу руки в карман. Вона зразу руки в карман. Думай. Вкусно. А мені кажеться, ні. Ну ти можеш її носити, як саму, ма. Поняла чи ні? Ну ти можеш її носити без штанів під лосини. Ну її під штани, під лосини, може бути, я согласна. Вона буде тебе хорошо. А от під штани, мені кажуть, що вона забільша. Там вона так тіла, вона... Вона, видиш, як вона шире, вона під лосіни йде, або під длинну куртку, ось ця штука. Мені кажуть, це нормально. Іди та тобі покажу, дивись. Що? Руки правильно. Кофту не какую-то, не такую же эту кофту хорошо под лосины одевать. Ну так ты можешь одевать просто как вот это и лосины, все, не обязательно. А штаны можешь отдельно носить? Отдельно, с другой. Да можно со штанами. Только шносы никому не отдавай. Точно? Может быть это кому-то? Не. Хорошо, смотри, спасибо большое. Пожалуйста, зачем я специально тебе принес, чтобы не отдавать. Хорошо, спасибо зачем? Большое. Ты гитару свою показывал? Показывал, пока никто не пишет. Ты видео снимал ей? Чи не, я себе не снимал. Да покажи мне, я сниму, может кто-то захочет. Гитару я... Пока вот, дивиться, гитара. Я ж не снимал сегодня. Та чехол такий красный. Ну, он трохи в пилюці, потому что он был наверху, на крыше стоял. А тут что-то еще должно быть? Нет, там струны были, а струны ж натянули. А, были новые струны. Ну, тут хорошо, надо струны. Серебряные покупать, они хорошие. Если кто-то хочет гитару, пишите. Она в хорошем состоянии. Да, я покажу. И звук хороший, и она вообще хорошая. Вот смотрите, вот такая Хохнер, не видно. О, так ближе. Вот Хохнер и модель HV
750. Она прекрасна. Ну, чуть-чуть тут покоцана трошки. Тут чуть-чуть. Пару тут не... так, ну, то її треба тоді дешевше продавати, тому що тут чуть-чуть. Тому що тут чуть-чуть вона покоцана. Лак просто, чи що, воно таке непонятне, що. Да. Кому надо? Вона навіть запачкана вийшла. Да. Разом з чехлом за 3,5 йдемо. Ну, да. Якщо кому-то треба, то пишіть. На хороша, звук хороший. А ти вещи ще дістав, ті, що в тебе там були? Може, в тебе ще якісь там футболки є? Подивися та потім. Та є футболок повно. Ну так дивися, тому що зачем вони будуть стояти? Візьми, потім перебери футболки, подивися. І продамо. Я посмотрю. Суп, це за козак тут лежить такий козак. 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 Футболки. Дивіться, який чорний козак. А де мама шарлотку зробила? Давай, попробуй. Але вкусна шарлотка. Звісно, мама по-другому робить, не так, як я. Я так хочу пити води, води не можна попити. А ти, може, Бог не хочеш пожарити? Ви вже пожарили? Ну, о, рози вже розпустилися. Ці рози я вчора сорвав. Вони вже розпустились. А оці пупіночки розпустяться, чи, мабуть, вже ні? Смотрите, які у нас рози класні. Я тебе хотіла показати, яку я зробила. Що наше огорода. Хвастатися з цих. Чого? З виноградів. А не за водичкою, там холодна, бачу, водичка стоїть. А коли ти день робила свою награду? Назад діла. Якщо хочу, щоб ти спробував. Смотри. То, що я перетирала. То ви все винограда зробили, де? Так. Да. Це рецепт? Так, подробно. Ну, на стаканчик мені на воду. Давай я попробую. Ти попробуй. Без косточок перетирала через это... О, нанчик. Через ситиця. Так він хорошо тянеться, це... Да? Це добре на булочки якісь пекти. Вкусний. Зараз я вторую делаю. А скільки в тебе вийшло його? Одна полуторова баночка. Це одна баночка со всього винограда? Ні, я там вийшла з цього. З під ящика одна банка, і от це ж перетирається сам этот. А це коли ти делала? Це я делала сьогодні. Це шарлотка? Так. Да. Делати тобі чай? Та ні, я з водою вип'ю. А хочеш компот хороший, я дам компот. Який? Так я ж уже воду налив. На, сушок. Це шарлотка ти в інтернеті дивилася? Ну, так. Гонче, яка? Да. Тут що, ванільний сахар? Так. Да. Очень вкусно. Ну, Толенька, мама шарлотку сделала, Коле понравилось. Здесь не разрыхлитель, ничего, только яйца. Нанчик, какое тесто? Ну, только яйца. Как воздушное. И яйца, яблоко? Яйца, сахар, мука, яблоко, все. И ванильный сахар. Ванилька сама. Очень вкусно. Очень долго взбивается. Пока. Сюда надо добавить больше яблок. Да, еще больше яблок. Ну, у меня не было, у меня было только 6 штук. Виля, что ты мне попросишь? Очень вкусно, спасибо. О! Моя мать, просто. Не спи ходить. Я задумался стирать по 100 раз. Будешь грибов чуть-чуть делать? Да, ну куда? После шарлотки. Хочу тебе дам с собой возьму. Да, мне шарлоточку, пожалуйста, с собой. А грибов чуть-чуть? Не, грибы не, шарлотку я возьму. Два кусочка. А компот, це узвар? Бабушка виходить, що вона двері відкрила.